Нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Нарешті. Увіковічили конституційно княжий герб, прапор, гімн, все то українське. Нарешті. Тяжко говорити, бо сльози навертаються. Ну, ми виграли. 28 червня 1996 року країна прокинулась з головним законом. Конституцію приймали під загрозою розпуску парламенту цілу ніч, яка в історію ввійшла як конституційна. За неї в цілому проголосували 315 народних депутатів. Що таке конституція? Це свого роду, скажімо так, колективний договір між державою, її структурами і суспільством. Але це вже третя конституція для нашої країни. Першу приймало військо Запорізьке у році 1710-му, і вона ввійшла в історію як конституція Пилипа Орлика. Друга була прийнята у 1918 році, перед закінченням Української революції. Ми прагнули тоді утворити конституційне середовище. І врешті-решт нам вдалося це тільки після того, як у нас була проголошена незалежність України в 1991 році і пройшов, достатньо довгий конституційний процес з 91 до 96 рік. Прийняття Конституції могло провалитись у будь-який момент, бо депутати не могли знайти компромісу. Найгострішими питаннями були мова, державні символи та форма власності. І от, Леонід Данилович Кучма якраз тоді відбивав настрої такого ринкового господарства, зорієнтоване на перебудову, на приближення до Європи. А ці Верховна Рада, на чолі з соціалістом Морозом, вважали, що треба не спішити, треба, йти поступово. І от йшов між ними, не дисонанс був, а дійшов до конфлікту. Затверджена Конституція має 161 статтю та закріпила правові основи незалежної України. Її суверенітет і територіальну цілісність стала важливим кроком у забезпеченні прав людини та громадянина, за що зараз і бореться наша держава. Наш спротив триває вже 125 днів. Для світу це восьме диво, для ворога – дев'ятий вал, а для нас – 17 стаття Конституції України. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Ми не маємо іншого вибору, аніж захищати свій вибір. Наш обов'язок – захищати наші права, права, гарантовані Конституцією. Через війну змінилося ставлення народу до Дня Конституції. Люди почали його більш шанувати та пишатися нашою Конституцією. В нинішніх реаліях ставлення не змінилось. Навпаки, мабуть, більше стали цінити, так? Може, і цей день, і нашу Конституцію. І сьогодні, до речі, зранку по телебаченню передавали, що, і це історія, да, факт визнаний, що наша Конституція – це перша Конституція, так, яка Пилипом Орликом була створена. І це на даний момент, в даних реаліях, це, мабуть, гордість за нашу країну, за наших захисників. Так змінилося. Це свято для мене стало більш народним, більш потрібним. І більш потрібно ще більше наших українських свят, які ми будемо відмічати. Але в нинішніх реаліях наші захисники вкотре виборюють наші права на фронті. Кожен мирний день – це ціна за життя, мир та майбутнє нашої країни. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.